Пасажирський поїзд номер 472 відправляється з першої колії від першої платформи. Суботнім ранком величезна черга біля дитячої залізниці. Вона запрацювала вперше за декілька років. Батьки з дітьми прийшли покататися на поїзді. Серед пасажирів і Юлія – дніпрянка. З самого дитинства вона відвідувала дитячу залізницю, а тепер приводить сюди кататися свого сина Єгорчика. Я на цій залізній дорозі ходила, коли мені було 10 років. Я тут була в зміні у Надєжди Анатоліївни Усік. Відкрились вони, от з дитиною були на відкритті, катались, і от заново прийшли, тому що у мене дитина дуже полюбляє потяг. Ось так от. На пероні відвідувачів зустрічають юні залізничники. У вагоні пасажири можуть прослухати інформацію про історію дитячої залізниці і, головне, правила поведінки. Шановні пасажири, вас вітає поїзна бригада юних залізничників зміни номер 4, яка бажає вам приємних подорожей по нашій дитячій залізниці. Провідником першого вагону є Пилип Романій. Він 9-класник. Хлопець вирішив пов'язати своє життя з Укрзалізницею, як і його мама. Каже, дитяча залізниця є для нього хорошою практикою. Ну, початок нашої зміни був о 10 ранку, але мій день на цій залізниці починається о 9:30, ну, тобто о 9:30. З підготовки, жартів всіляких і просто знайомиться, що буде у нас на сьогодні. Я зобов'язаний перевіряти квитки пасажирів, об'являти регламент та піклуватися про самих пасажирів та їхню безпеку. Керування локомотивом, тяговою машиною для пересування потягів рейками також довіряють вихованцям. Під керівництвом досвідченого машиніста тепловоза Вадима Пономаренка. Фахівець каже, робота відповідальна та копітка. Сюди приходять ребята, ученики школ. Вот, конечно, обучение дается тяжело, поскольку это нужно понять. Приходится с нуля на каких-то примерах, методом проб и ошибок, естественно. Не все сразу получается. У меня тоже не все сразу получалось. Учениками сюда приходят ученики уже третьего года обучения. Изначально они осваивают профессии вагонника, проводника, дежурного по станции. Сюди не приходять помічника машиніста. Свою роботу дитяча залізниця припиняла двічі. Вперше – у часи Другої світової війни та у 20-му році під час карантину. Відкриття цьогоріч повернуло мешканцям та гостям міста довоєнну радість, каже виконуюча обов'язки начальника Надія Усик. На відкриття дуже довго чекали і підготовка була дуже серйозна. Під керівництвом регіональної філії «Придніпровська залізниця» всі структурні підрозділи виконували підготовчі роботи, локомотиви, вагони, приміщення станції і всередині ремонт, колію, пристрої СЦБ та зв'язку були підготовлені до руху поїздів. Крім того, тут на міні-версії справжньої залізниці фахівці навчають підлітків опановувати залізничні професії. Теоретичне навчання триває півроку, стільки ж і практика. Вже з 1 вересня цього року відвідуватимуть курси підготовки юних залізничників і діти-переселенці з 5 класу. А от прийти покататися може кожен охочий у п'ятницю з 12 до 6 та у вихідні з 10 ранку до 6 вечора. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.